Для ефективного розміщення вимушених переселенців на Закарпатті спільно з «Укрзалізницею» опрацювали новий алгоритм дій. При посадці на потяг людям оголошують про всі евакуаційні маршрути. Вони мають можливість їхати до найбільшої зараз тут станції Мукачево, звідки їм будуть надавати трансфери на пішохідні переходи Косино-Дзвінкове-Вилок, а також тих громадян, які хочуть залишитися на Закарпатті, вони можуть станції Мукачево вже їм теж надається трансфер, тобто автобусні перевезення до тих локацій, які на Закарпатті зараз є вільні. Переселенців розселяють в ті регіони, де є місця. В Ужгороді їх обмаль. Сьогодні близько 80 тисяч людей розселені в районних центрах та територіальних громадах. Зараз додатково ми ще розгортаємо близько 10-15 тисяч місць для того, щоб могли для короткотермінового переселення людей розміщати. Над цим працюємо максимально. Підключилися міжнародні фонди. Голова обласної військової адміністрації Віктор Микита зустрічається з всіми міжнародними представниками для того, щоб проговорити максимальну допомогу донорську від них, для того, щоб ми забезпечили ліжками, матрацами, продуктами харчування. Зараз на цьому зосереджена основна увага. Сьогодні запрацює кол-центр, який допомагатиме вирішувати проблемні питання переселенців та консультувати. Це відновлення документів, спрощений перетин кордону для людей з інвалідністю та інші питання. Також вчора запрацювала система реєстрації переселенців по ОТГ. Розроблена програма, і люди мають всі, хто приїхав, пройти через ОТГ, де вони поселені, або через міста, реєстрацію свою, щоб ми максимально мали реєстр, в якому буде вказуватися їхні дані, а також спеціальність, яку вони мають, для того, щоб не розуміли, що ті підприємства, які зможуть зараз запрацювати, щоб ми мали їх перелік і могли їх трудовлаштувати в подальшому. За декілька днів вже буде працювати телеграм-чат-бот, який буде їм в процесі реєстрації рекомендувати місця для поселення, де є вільні локації, щоб люди могли собі вже спрогнозувати, де вони мають бажання розселитися і вибрати місце, або буде їм рекомендувати вільне місце, де зараз ми можемо розселяти таких людей. Найбільше людей прийняв Ужгород. Вільні місця є на Берегівщині, Хущині, Тячівщині та Виноградівщині. Там можуть компактно розселити людей до комунальних закладів.